Привіт! Багато хто не додивляться мої відео до кінця, тому з самого початку я хочу наголосити на самому важливому. Коротше, хто знає Скотті Кранмера, я не знаю, як його не знати, це найкращий BMX-райдер в світі. Він отримав дуже серйозну травму. І я хочу вас закликати, попросити, заходьте на сайт Road to Recovery, в кого є лишні гроші, або будь-які, і ви можете зекономити на якійсь шоколадці, одні. Скиньте йому на донат, на лікування, тому що він не відчуває руки-ноги, але йому потрібно заново йому вчитись працювати. Йому потрібно багато грошей на реабілітацію, і кожна з вас допомога, навіть маленька, допоможе йому. Якщо у вас немає грошей, просто пишіть «Stand with Scotty» і «Виздоравлюй, чувак, везде». Це його втішить. Це найбільше, що йому потрібно. Ви бачили, в нього нема третьої частини черепа. Це просто жахливо. Але йому обіцяють її повернути. Це дуже радує. Він отримав дуже серйозну травму. Кожен, хто падав і мав якусь травму, хоч трошки усвідомлює, що це дуже важко, а тим більше таку травму. Зламати шейні позвонки і череп. І там він ледве вижив. Тому підтримайте його, будь ласка. Якщо ви дивитесь моє відео, для мене це буде дуже приємна річ. Саме головне, це те, що він не тільки найкращий BMX-райдер, в нього дуже крутий стиль, техніка, він відрізняється від всіх, але найголовніше, що при цьому всьому ви можете подивитися в нього дуже цікаве відео, і він дуже хороша людина. Він забрав от останніх відео собаку з двору, просто на дворі завіз в больницю, зашив її там, приютив до себе, забрав в хату чужу собаку просто. Спустя вже пройшов місяць, я не можу згинати навіть так. Кататися не знаю, коли зможу. І чи зможу, якщо не почну щось робити з цим. Потрібно самому лікуватись, тому що лікар сказав, поможе мазі прийде. Я вам писав. А я мрію про той день, коли стану на підлогу, щоб віджиматися, бо я вже не можу. Просто без фізичних нагрузок, я не можу без катання, без нічого. Топором голови. Була б моя воля. Просто так. З те, що не дають спати люди. Знав іде. Що значить знав? Коротше, купуєш цей продукт. Арахісову пасту. На, мам, бери пасту. Їж. Кукурузку знаєш їсти? А це шоколад 20 гривень. Літр спорт, везде по 60, по 70 гривень в супермаркетах, а тут 2 за 70. Не 30% скидка, даже 50. В новості цей сир стоїть 75 гривень, а рядом за новосом магазинчик, яким я купив його, він стоїть 33. Прям метрів 20 від нього. Я не знаю, конкуренти ще не вижили. Вот 2 часа ночи, сейчас я вам покажу, как я живу. Там не высыпаюсь, там сонный, злой, плохо катаюсь. А вот почему. Короче, эта сигнализация будет работать и не давать мне спать. До того моменту, поки не прийде водитель. Це 8 ранку, 9, може бути 10. І таке буває часто на стенках. По суті, для чого сигналізація? Щоб захистити машину від нападів на неї, щоб її не вкрали, не розбили. Просто, скажімо так. А вона працює вже десь 4-ту годину. Тобто водію все рівно, що 4, якщо він сюди за 4 години не прийшов до неї, тому все рівно, що з нею буде. Я можу щось піти розбити окно, вкрасти, скрутити колесо. І він не буде цього знати. Тоді для чого ставить сигналізацію?
Сука, долбойоби, тупа. Об'ясни мені, щоб людей будить він так. І таке багато раз було, що я просто просинаюсь в 6 ранку, в 7, і вона далі працює, як і засинає, але голова болить, ужасно болить. Тут трон, коротше, 2 ступеньки в бумерангу. У мене день народження. Ура! Ура! Коротше, щоб сьогодні не провести день в депресії, наскільки просто в самотності, то я вирішив піти до зубного лікаря. Йду до зубного врача і не знаю, і ще щось буду робити. Може щось поготую їсти. Побачу, коротше. Нікого не знайшов, всі мої друзі за границею або ще десь, які були, або їх нема. Коротше, так що я сам сьогодні святкую сьогодні народження. Двері тупо і зразу обрив. Ковпало. Відосічку. Іди сюди, в мене день народження, іди сюди. Іди ти сюди. Кот, діста. О, даже кот не хоче йти до мене на день народження. Ну ти цар, це цар. Іди сюди, іди. О, який ти гарний. Іди. Іди сюди, кс-кс-кс-кс. Ну йди до мене, кс-кс. Ну котик. Такий гарний котик. О, який гарний. Кого ти тут чекав? Мене? Мене чекав? Пав! Які лапи в тебе великі. Які великі лапки. А, що ти на це атакуєш? Чи ти не атакуєш? Чого ти такий злий? Великий атакує. Ух ти ж, блін. Все, пока. Спочатку милий, так завжди. Всіма. Спочатку. Я поганий. I'm bad boy. Блять, штани вимазав, сука. Коротше, на це колесо вимирав. Щоб мені втулку нову постав. Вже вечір, пташка лежить там сама. Ніхто не похоронив. Є на кофта. Це кофта? Це ж куртка? Ну куртка, кофта. А я не знаю. Ні, полоси просто, там тут дві експортивні, не? Експортивні? Ні, як типу цей гончик якийсь. Ну, гончик спіді? Такий ходиш гончик, типу, копики. Диви. Що це нашов? Фото. Сіграйка.
купляв. Я помірю. Я собі на стілі футболку знайшов, сім'я. На день рождения. Что там, є щось? Пошукай. Що не будет? Попало. Більше місця було. Він шукав там. Та ні, просто з каналу забудував. Так, на ютубі не буде вечора. На ютубі не буде, ні, серйозно. Ми таким не займаємось, ми ж не блогери і все. Ні, все добре. Задушаю цей прикид. Блін. Якраз і кофта, і ця. Ти вихований хлопчик. Студент. Що ти вихований? Спортсмен. Ну, я думаю, беру. Цей. Никому карман. Мечта рукава. Диви, який чудовий захист. Але ж погано чую, поняв? Настільки герметично. Блін, я цього навіть неудобно буде одягати, але Еска. Еска, це жіночий, зразу видно. От, бачиш. Зразу бачиш, що це жіночий. Серйозно? Милий, давай я тобі відпущу гріхи, розколо, коли б'ють. Короче, я тобі відпускаю гріхи. Всі, що я зробив? Да, всі, відпускаю. Офігеть, братан, давай. Давай, п'ять, є. Почувствовал? Отпустил, да! Купчик с мясом принес. Милый, может, ты хочешь подумать? Не? Надо бы попередить, что мясо. Я уже гибнул. Пицца. Ты что, забыл снять какао, когда тут маршмеллоу сверху лежало? До речи. Сьогодні мене привітало 7 людей. Це набагато більше, ніж того року. З 1300 друзів моїх 7 людей, да. Такі друзі ВКонтакті. Просто я ніколи нікого не додаю. Мене постійно додають. І я майже всі стараюсь останнім часом додати. Навіть тих, кого не знаю, і за вічливості. Тому що не хочу розчаровувати людей. Але потім вони мене удаляють. Я на них підписаний, хоч вони мені не цікаві. Це не гарно з їх сторони, але так люди, за що я не хотів святкувати, не хотів, щоб ніхто знав, не знав, але раз ми вже привітали всім цих людей, і в тому числі з них з цих сім попав Мели, який мене витягнув на піцу, я вже з ним пішов. Мені приємно, звісно, хоч я не хотів, але дуже приємно. Ми з Мелем поїли піцу, він пішов по хендам, а я йду додому. І зараз розкажу вам тайну. Я люблю гуляти в темноті, вночі. Слякоть, вітер, ворган в горах. Я це все люблю. Тьму і мрак. Я відчуваю себе якось нормально. Мені завжди така погода подобалась. І не знаю чому, тому що вона, можливо, захоплює дух. Або, можливо, із-за того, що немає людей. Одне з двох або два відразу. Привіт. Я забрав фотік з ремонту і зараз себе знімаю на фотік. Фотоапарат. Сьогодні зняв відео про своє скучне день народження. Я не винен цьому, можливо, трошки хіба що. Але в мене зломана рука, зрозумійте мене, я не катаюсь і друзів мене особливо немає. Ну, недалеко, женаті або за границі. І тому відео скучне. Але я обіцяю, що відео такого формату зміниться. Його не буде. Тому що мене декілька разів обізвали блогером.
люди, які не розуміють, що я знімаю. І це мене дуже заділо і образило. Я недавно дізнався, що це таке, і я не хочу бути схожим на цих людей. Ні за що. Тому я краще не буду знімати відео, точніше, буду знімати його дуже рідко, і виходити воно буде рідше, тому вибачте мене за це, але воно буде або мати треш, або якісь катання, а в такому стилі і дуже мощно. Зараз я монтую фільм вже з третьому часу на щось, зняти щось катання паралельно, якесь цікаве знімати, немає часу. Взагалі, в мене болить рука, а інших людей, ну, немає часу монтувати, знімати. Я зараз весь вільний час витрачаю на цей фільм. І хочу дуже подякувати тим людям, це 7 чоловік, які мене привітали сьогодні з днем народження, мені дуже приємно. Це не так приємно, як із 400 друзів ВКонтакті тебе вітають іскусственно, просто не по-справжньому, бо бачать твою дату народження. А я скрив спеціальну дату народження, і мене привітали люди. Хоч це 7 людей, але це набагато приємніше, ніж 1300, які їм на тебе пофіг просто подають від. І це мені реально дуже дякую вам всім. 3 людини з цих, вони навіть не знайомі для мене, ну, ВКонтакті тільки. Вразило, сподобалось. І тільки 2 мене привітали вживу, і це найприємніше, звісно. Ніяких подарунків, звісно, і мені не потрібно, але мені і так дуже приємно. День народження для мене – це больна тема. Я ніколи не отримав те, що хотів на день народження, це мене розчарувало, тому я більше не хотів ніколи святкувати. Не просто із-за подарунків, а навіть ідеї якісь хотів воплощати, втілювати в життя на своє день народження. Багато планів було, і для всіх них потрібно були фінанси. Або здоров'я, в мене не було ні першого, ні другого, або було друге, не було першого. І тому і кожен раз я зазнаю, що я старію. Тим більше, що всі мої друзі десь за границею, або женаті, і мені нема з ким тусуватися. І коли навіть хочу вийти з кимось на піцу, і ніхто не хоче з тобою йти, бо ніхто тебе не знає, думаю, ці же я придурок, тому що пропоную незнайомим людям, але це не так. І, коротше, мені дуже приємно, що вони привітали, і день... Це найкращий день, тому що кожен день найкращий, бо ми живемо далі, все добре. Ми можемо змінити все в будь-яку хвилину. Peace. Ще раз вибачаюся за скучне відео.